Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. Навіть під час війни Кривий Ріг не припиняє різнопланово допомагати криворізьким родинам. Одним із напрямків такої підтримки є видача продуктових наборів. Від учора стартувала чергова хвиля міської соціальної програми. Детальніше про підтримку найбільш соціально незахищених криворіжців розкаже гостя нашої студії Інеса Благун, директорка міського департаменту соціальної політики. Вітаю у студії. Доброго дня. Для початку розкажіть детальніше про програму з видачі продуктових наборів від міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Хто може розраховувати на таку підтримку? Міська влада спільно з Радою оборони міста в умовах воєнного часу вживають всебічні заходи задля соціальної підтримки наших криворіжців та внутрішньопереміщених осіб, які приїхали за прихистком до нашого міста. Тож, одним із заходів соціальної підтримки населення – це є надання або видача продуктових наборів, тобто надання людям натуральної допомоги. Протягом цього поточного року вже стартували в нас три хвилі, і протягом цих хвилі 135 тисяч продуктових наборів мешканцям міста було видано, а з 16 жовтня цього року ми продовжили, місто продовжило цю соціальну підтримку і організувало видачу продуктових наборів сьогодні для 25 категорій криворіжців. Ну, якщо ви запитаєте, що це за категорії, то будемо говорити, що до цих категорій належать, перш за все, це особи, які сім'ї, до складу яких входять діти з інвалідністю, це особи з інвалідністю з дитинства, це сім'ї, пенсіонери, які отримують пенсію у розмірі до 2600 гривень або менше. Це особи похилого віку, які перебувають на обслуговуванні в територіальних центрах на безоплатній основі. Це ветерани Другої світової війни, це жертви нацистських переслідувань, це малозабезпечені сім'ї, сім'ї загиблих, померлих учасників антитерористичної операції війни та війни з українсько-російської війни. Тобто така, знаєте, велика категорія криворіжців, які матимуть право і сьогодні вже отримують продуктові набори. Учора, як ви вже сказали, стартувала чергова четверта хвиля видачі продуктових наборів. Скажіть, будь ласка, яку кількість пакунків з продуктами першої необхідності плануєте видати під час проведення даного етапу програми? Ми зараз об'єднали дві хвилі в четверту, два етапи, і планується, що продуктові набори отримують десь орієнтовно 45 тисяч сімей. Зважаючи на досвід проведення попередніх етапів видачі продуктових наборів, які категорії найбільше звертаються за такою допомогою? Ну, дивіться, в цю хвилю ми передбачили 25 категорій, але от бачимо досвід цих двох днів видачі продуктових наборів, то ми бачимо, що найбільше зараз звертаються пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію, тобто до 2600 гривень, і велика кількість людей, які мають статус багатодітної родини. Ось вони на першому етапі, вчора і сьогодні максимально йдуть за отриманням продуктового набору. Знаємо, що криворіжці можуть отримати пакунки з продуктами як у стаціонарних пунктах видачі, так і у виїзних. Скажіть, скільки їх загалом функціонує на території Кривого Рогу? Так, завдання міського голови Юрія Григоровича Вілкула було поставляло в тому, щоб створити не тільки стаціонарні пункти видачі продуктових наборів, а для зручності людей, особливо тих, які за станом здоров'я на сьогодні не мають можливості самостійно отримати продуктовий набор, зробити виїзні пункти. В кожному районі працюють такі виїзні пункти. Всього 26 стаціонарних пунктів видачі продуктових наборів. Хочу звернути увагу мешканців нашого міста, що дислокація пунктів дещо змінена порівняно з попередньою, тобто той, яка працювала у період весняно-літній період. Тому з інформацією щодо дислокації нових пунктів, вона розміщена на офіційному сайті, в засобах масової інформації, в соціальних мережах можна ознайомитись і побачити, де найближче знаходиться пункт для отримання продуктового набору. Крім того, хочу зазначити, що знов-таки для тих людей, які за станом здоров'я не мають можливості отримати продуктовий набор, вони або роблять заявочку на 15-20, ми бачимо, і несемо продуктовий набор, або тим, які на сьогодні обслуговуються в територіальних центрах, соціальні працівники носять по домівкам.
розносять по домівках. Можна сказати, що є така адресна доставка продуктів? Так, так. Але все залежить від того, якщо дійсно людина не має можливості, ну, за будь-якої причини, за станом здоров'я, або там, мабуть, інша, може, яка є важлива причина, коли людина самостійно не може прийти і отримати продуктовий набір. Ми повинні все робити для людей, тому для зручності людей. Що потрібно мати при собі для того, щоб отримати продуктовий набір? В цьому нічого не змінилося порівняно з минулим роком із видачі продуктових наборів у першу хвилю. Перш за все, це картка криворіжця. Ми вже говорили неодноразово, що продуктовий набор людина може отримати за допомогою карти криворіжця. Але у тих випадках, коли з тієї чи іншої причини забув карту криворіжця, не маю по якоїсь причини карти криворіжця, то все рівно продуктовий набор, якщо людина має право на його отримання в цю хвилю, можна отримати за паспортом. Паспортними даними. Тобто офіційний документ, паспорт, документ, що це я, Іванов Іван Іванович, є і маю таку категорію районного управління соціального захисту, які чергують на пунктах видачі продуктових наборів. Вони перевірять інформацію наявну, з'ясують на видачі права і видадуть продуктовий набор. Знаємо, що є також можливість оформити карту криворіжця. Так, да, да, це зрозуміло, для чого це зробили. Ну, по-перше, це зручно для людини. Вона на сьогодні прийшла, вона з якоїсь причини не мала, не оформила свого часу карту криворіжця. Тому, будь ласка, ви маєте зараз можливість зекономити час і оформити карту криворіжця, яку отримуєте далі. І при видачі то на наступний рік або продуктових наборів, або будь-яких інших на отримання соціальних послуг за допомогою карти криворіжця, це буде зручно для людини. Що входить до продуктового пакунку? Змінився чи не змінився його склад? По суті, склад продуктового набору не змінився. Він залишається такий, як був і раніше. До складу продуктового набору входять і макаронні вироби, крупа, борошно, олія, згущене молоко, консерва тушона. Тобто не змінився склад продуктового набору. Дещо змінено для багатодітних сімей та сімей, будинків сімейного типу. Прийомних сімей, у них в продуктовому наборі олія соняшникова дещо більшої потужності, більша бутилка, пляшка. А на вашу думку, наскільки вагомою є така підтримка для мешканців нашого міста, які є представниками пільгових категорій? Впевнена в тому, що це вагома підтримка для мешканців нашого міста, і тому що, по-перше, в умовах воєнного часу кожна людина мала ті чи інші наслідки воєнних або не має можливості працювати, або будь-якої причини звільнена з роботи, або за станом здоров'я. Тобто це йде соціальна підтримка людини можливістю вижити, прожити в складний період, економічний період, воєнний період. Тому це дуже вагома підтримка для жителів нашого міста. А враховуючи те, що продуктові набори видаються двічі, тобто ті, хто отримали першу хвилю, зараз іде повторна видача набору. Тобто це важливо для кожної родини. Дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». У студії була Дар'я Юськова. Бажаю всім миру. Побачимось.